Важка доба на фронті. Маємо втрати в українському війську. Бойкот футбольного чемпіонату як засіб тиску на Росію. Світ піднявся на захист Сенцова. Дрон з пілотом на борту. У США представили прототип літаючої машини. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. З хвилини на хвилину в українському парламенті має початись голосування по законопроекту про антикорупційний суд. Що відбувається зараз, нам готова розказати Ксенія Барвіненко. Вона з нами на прямому зв'язку. Ксенія, вітаю тебе. То чи дійшли депутати згоди щодо спірних питань? Вітаю, Олю. Отже, з хвилини на хвилину має розпочатись голосування за створення Вищого антикорупційного суду. Майже два тижні нардепи розглядали поправки до цього законопроекту. Їх було понад 2000, майже 2000. Увесь цей час тривали переговори з міжнародними партнерами, і голосування ці два тижні відбувалось у напівпорожньому залі. Тож сьогодні в Раді оголосили повну мобілізацію народних депутатів. Також ви знаєте, що фактично всі позиції були узгоджені, крім однієї ключової, яка стосується повноважень Громадської ради міжнародних експертів. Хочу вам повідомити, що переговори завершені успішно, що фактично ми змогли знайти формулу, яка повністю відповідає рекомендаціям Венеційської комісії. Тож нардепи вже визначилися з останніми поправками. Вони стосувались термінів створення антикорупційного суду, термінів проведення конкурсного відбору. На засідання сьогодні також завітав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман і президент Петро Порошенко. Він звернувся до народних депутатів і закликав підтримати цей законопроект. Сьогодні голосування за антикорупційний суд є лакмусовий папірець для кожного народного депутата. Бо сьогодні ми завершуємо створення ефективної, прозорої антикорупційної інфраструктури. Зроблено дуже багато. В цьому залі були проголосовані і підтримані, в тому числі мої законопроекти, якими створювалося незалежне і прозоре антикорупційне бюро, надано законодавче забезпечення спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Після цього голови фракції разом зі спікером парламенту Андрієм Парубієм пішли на нараду. І от з хвилини на хвилину мають з нею повернутися, і вже тоді відбудеться голосування. Тож, фактично, останнє слово зараз за народними депутатами, а потім за автором законопроекту. Петро Порошенко має підписати цей документ і фактично дати старт створенню Вищого антикорупційного суду. Оля. Дякую. Це була Ксенія Барвіненко з парламенту. Сьогодні там важливий день. Депутати голосують законопроект про антикорупційний суд. Нові втрати на сході. Минулої доби там загинули двоє українських військових і ще двоє поранені. Російсько-окупаційні війська активізувалися біля Кримського, Мар'їнки та Широкиного. Противник 25 разів порушував режим припинення вогню, двічі застосовував міномети. За даними розвідки, 5 окупантів знищено і 3 поранено. Провокації бойовиків, які армійці називають бентежним вогнем, буденне явище на передових позиціях під Горлівкою. Інтенсивність ворожих атак тут дещо зменшилася, але періодично бойовики нагадують про себе стріляниною з гранатометів та автоматів. З місця подій Геннадій Вівденко. Кілька годин тривала тиша в районі селища Зайцеве під окупованою Горлівкою. Ситуація тут під Горлівкою, як кажуть військові, стабільно напружена. Ворог трохи поводить себе тихіше, однак поодинокі обстріли продовжуються. Траншеями доводиться пересуватися, низько пригинаючись. За даними нашої розвідки, на підкріплення окупантам прибули високопрофесійні снайпери з Російської Федерації. Вони люблять РПГ постріляти, в них це ходова зброя. Що? Та і знову РПГ, і знову РПГ. Ну, дивіться по ситуації. Бачите, наприклад, білий день, 12:20, обід. Чому би не постріляти? В передмісті Зайцевого починається стрілецький бій із застосуванням гранатометів із боку противника. Постійно стараються нас провоцирувати, вони закидують гранати, гранати, воги. Зараз обстрілюють нас з ПКМ.
ПКМ, РПГ. Ну, спокою у нас нема. Тут нема коли думати ослаблятися. Бійці 24-ї механізованої бригади імені Данила Галицького називають таку ситуацію відносною тишею порівняно з боями минулого тижня. Раніше не можна було підняти голову і вийти з бліндажа. Зараз ворог працює в більшості лише стрілецькою зброєю. Просто обозначає, дає показати, що він є, стоїть. Між собою жартують, мовляв, найманці трохи вгамувалися через політичну вказівку з Кремля. Так, я думаю, швидше все, що футбол у них починається, зараз чемпіонат світу в Росії. І я думаю, що от реально щось в тому є, чуть-чуть капельки правди, що може і тихіше. Ну, щось таке було. Українські бійці міцно закріпилися на околиці Горлівки. Вогонь з боку противника ущільнюється. Доводиться давати відсіч. На момент виходу нашої знімальної групи з передових позицій бій стає дедалі гарячішим. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Рада безпеки ООН ухвалила першу з 2015 року заяву щодо України. У ній засудила порушення режиму припинення вогню на Донбасі. А ще закликала усі сторони конфлікту на сході України дотримуватися мінських домовленостей. У заяві йдеться, Рада безпеки ООН підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. За іронією долі, рішення зачитував російський постійний представник в ООН Василь Небензя. Саме він нині головує в організації. Негайно звільнити українського політв'язня Олега Сенцова. Лист з такою вимогою російському президенту Путіну і главі ФІФА Джанні Інфантіно написав американський центр, який об'єднує письменників, редакторів і перекладачів. Чемпіонат світу з футболу – слушна нагода, щоб зробити крок доброї волі, йдеться у повідомленні. Петиція з закликом бойкотувати змагання, доки Кремль не відпустить українських політв'язнів, з'явилася і на британському сайті Open Democracy. Автори перераховують злочини російського режиму і просять світових лідерів стати на бік Олега Сенцова. Під зверненням майже сотня підписів, зокрема європарламентарів, українських і закордонних журналістів, діячів культури і правозахисників. Крім цього, резолюцію з засудженням проведення в Росії чемпіонату світу з футболу через анексію Криму представив Конгрес США. А сайт фракції «Зелених» в Європарламенті опублікував карту Росії з місцями утримання політв'язнів. Її створили до чемпіонату світу з футболу. Щоб побачити, в яких тюрмах перебувають бранці, потрібно змінити перемикач з положення «Чесна гра» на «Порушення правил». На карті позначені місця утримання 158 політв'язнів, близько 60 з них – українці. Серед них Олег Сенцов, Володимир Балух, Олександр Кольченко та Олександр Шумков. Дональд Туск закликав Євросоюз і Велику Сімку заступитися за Олега Сенцова. Про це голова Європейської ради написав у Твіттері. Мовляв, з таким проханням до нього звернулася Європейська кіноакадемія. Туск наголосив, що міжнародна солідарність може врятувати життя українського кінорежисера, який голодує в російській колонії. Нагадую, напередодні адвокат Олега Сенцова Ольга Дінзе повідомила, що стан здоров'я українця стрімко погіршується. З 14 травня режисер оголосив голодування з вимогою випустити з російських тюрем усіх українців. На підтримку Сенцова у всьому світі пройшла хвиля акцій. Дехто на знак солідарності теж відмовляється від їжі. Втім, адвокат Сенцова на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що Олег просить людей не голодувати, а використовувати інші можливості вплинути на долю українських бранців. Стані здоров'я Сенцова в настоящее время оставляє желать лучшего. Його спеціально возили в гражданську больницу, що, кстати, большая редкость в колоніях. Его обследовали, состояние здоровья ухудшается в связи с голодовкой. Если будет ухудшаться его состояние здоровья, скорее всего, врачами будет принято решение о его принудительном кормлении, поскольку они не могут позволить ему умереть в колонии.
Репортери без кордонів засудили ув'язнення українського журналіста Романа Сущенка в Росії. Про це йдеться в заяві організації. Репортери звертають увагу, що процес був абсолютно непрозорим, і росіяни не надали жодних доказів провини журналіста. Нагадаю, в понеділок за сфабрикованою справою про шпигунство українцеві дали 12 років колонії суворого режиму. Раніше вирок засудив уряд Канади, а в ОБСЄ закликали звільнити журналіста. Померла Кіра Муратова, відома українська режисерка. Їй було 83 роки, вона жила і працювала в Одесі. Відому на весь світ Муратову зробили вже перші її фільми «Короткі зустрічі» і «Довгі проводи». А картина «Сценічний синдром» у 90-му році отримала гран-прі Берлінського кінофестивалю. Трагікомедію «Настроювач» показували на фестивалі у Венеції. Останніми роботами режисера стали драми «Мелодія для шарманки» і «Вічне повернення кастинг». Велика аварія на Прикарпатті. Одна людина загинула, 15 травмовано. Рейсовий автобус Івано-Франківськ-Калуш зіткнувся з вантажівкою, яка перевозила пісок. ДТП сталося у кількох кілометрах від Франківська у селі Майдан. Водієві автобуса не вдалося обігнати ЗІЛ, машини зіткнулися. Удар був такої сили, що вантажівка перекинулася, а автобус вилетів з траси в лісосмугу. За попередніми даними, обидва водії були тверезі. Стрілянина у центрі Миколаєва. Одну людину серйозно поранено. Напередодні ввечері на місцевому ринку виникла суперечка між місцевим жителем і групою невідомих. Один з них застосував зброю. Свідки розповіли, що бачили закривавленого чоловіка, за яким гналися невідомі. Коли поранений чоловік впав, нападники втекли на автівці. Постраждалого у тяжкому стані забрали до лікарні. Пізніше трьох втікачів поліція затримала. Поки що і постраждали, і нападники відмовляються від пояснень. Пожежу у Чорнобильській зоні вдалося локалізувати. В ДСНС повідомляють, що відкритого вогню немає, лише на двох ділянках продовжується тління. Від початку робіт в районі займання літаки і гелікоптери 66 разів скидали воду. Радіаційний фон у Києві, Чорнобилі та на самій станції в межах норми. Версія про те, що пожежа виникла через умисний підпал, не підтвердилася. Скандал на Львівщині. Жителі одного із сіл перекрили міжнародну трасу через сільського голову. Працівники військової прокуратури звинувачують його у хабарництві і збираються доводити це у суді. Та люди переконані, їхнього голову підставили, щоб зняти з посади, і вирішили його підтримати. Чия правда, з'ясовували наші кореспонденти. $2,500 сільський голова Сопошина вимагав від учасника АТО зі Львова. За ці гроші обіцяв виділити 1,5 сотки землі під город, хоча за законом ділянку повинні надавати безплатно. Усю суму голова сільради отримав під час обідньої перерви, просто у дворі сільради, стверджують співробітники військової прокуратури. Там вони його і затримали. За надання погодження учаснику АТО на розроблення технічної документації щодо відведення у приватну власність земельної ділянки. Кошти – це вже на розсуд сільської ради. Можуть і не дати. В багатьох випадках не дають. Кажуть, що немає землі, там інші моменти. Ну, тобто тут могли і відмовити. У сільраді все заперечують. Кажуть, землю атовцям виділяють регулярно і абсолютно безплатно. Цьогоріч роздали 12 ділянок. Ветерана, який дав хабаря, називають провокатором. Наприклад, написали заяву на пайові землі, то відповідно йде відмов. Тому що пайова земля нікому не дається. Вона є розпайована. Ну, і все, і під будівництво то йшла відмова, бо у нас немає земельних ділянок під будівництво житла. Так, а так, у нас є підписаний меморандум, то землю виділяли. Коли місцеві дізналися про затримання, вирішили підтримати сільського голову. Вони цілу годину ходили зеброю на міжнародній трасі Львів-Рава-Руська, заблокувавши рух транспорту. Ми не дамо чесного голову сільради нашого підставити. Ми не дамо. Ви розумієте? Так, як він спрацював за 2 роки, в нас голови сільради нашої такої голови не було. Селяни кажуть, Михайла Яха підставили. Мовляв, його хочуть зняти з посади. Щоправда, хто і чому, не уточнюють. І заявляють, обов'язки голови той виконував справно. Відремонтував дорогу, побудував дитячий майданчик і навіть особисто косив траву. Допомога від голови, то він би, напевно, останнє з хати віддав, щоб допомогти вам чи мені, чи любому з села. Він, ви розумієте, що ну, може якась людина з нього сміється, він бере косу, он, і ми зразу стоїмо. Утім, така активність селян військових прокурорів не вразила. Вони подали клопотання обрати запобіжний захід Михайловій Ясі у вигляді утримання під вартою. Йому загрожує до 10 років в'язниці. Катерина Сирюкова, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер».
У місті Покров на Дніпропетровщині можуть закрити одразу дві школи. Чиновники кажуть, у бюджеті немає грошей, щоб їх утримувати. Категорично проти такої реформи батьки тож вийшли на протест. Ви думаєте, якщо ми сільська школа, значить ми дебіли? І батьки, ми заінтересовані в наших дітей. Так, жителі Покрова відстоюють єдину на весь мікрорайон школу. Цьогоріч вона відзначила ювілей – 50 років. Але не судилося. Під час останнього дзвоника батьків і вчителів повідомили – навчальний заклад закривають. Заступник міського голови сказала про те, що неспроможні утримувати наші школи, дві маленьких. І тому така от реорганізація, закриття, оптимізація. У нас вже нема тут нічого. Клуба нема, дитсадка нема, нічого ніде нема. Нічого нема. Якщо ще не стане школи, якщо її закриють, то це буде все для нашого мікрорайону. Батьки обурення не приховують, не розуміють, навіщо закривати школу, якщо наповнення майже 100%. Тут навчаються 143 дитини, ще 17 відвідують гуртки. Діти отримують знання на гідному рівні, беруть участь в олімпіадах і виборюють призові місця. Батьки викликали чиновників. Ті кажуть, утримання школи обходиться бюджету занадто дорого. Загальна кількість працівників, які обслуговують цей заклад, 31 особа. Видатки на навчальний рік становлять 3 550 000. Заробітна плата педагогів з нарахуваннями 2 934 000. Як альтернативу чиновники пропонують місця в інших школах Покрова, але їхати туди 6 кілометрів. Обіцяють, що дітей возитимуть, а в цьому приміщенні відкриють розвивальні гуртки. Дорослих це не влаштовує. Дітки різного віку. У одних уроки закінчуються в час дня, у вторих – в 4. От ці от дітки, які закінчуються урок в час дня, вони повинні чекати 4 вечора, поки закінчуються у старших уроки. Де вони повинні під школою тиняться, де вони куди повинні ходити. Під оптимізацію підпадає і Чортомлинська школа. Там навчається понад сотні дітей. Їх також планують перевести ближче до центру міста. У нас кожна школа може прийняти мінімум 300 чоловік. Кожна школа? Кожна школа. Недобір в школах. Остаточне рішення про закриття Олександрівської та Чортомлинської шкіл повинні прийняти депутати міськради на сесії 22 червня. Батьки мають намір відстоювати навчальні заклади і готові виходити на мітинги. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Котенцов. Новини, телеканал «Інтер». Екстремальний велотрек на місці Пустиря. В одному з районів столиці місцеві любителі велоспорту власноруч облаштували трасу для катання. Гроші за користування нею не беруть, лише просять допомогти копати і зводити трампліни. Анастасія Старовойт продовжить. От в той стороні все копалось. Усе почалося ще 2006-го. На закинутому пустирі учасники велоруху взялися будувати велотрек. Копали, тягали воду, з дому приносили килимові доріжки для покриття. Всього вчилися в процесі роботи. Ми все самі, ребята, спочатку вчились, там багато чого у них не виходило. А потім вже почали в інтернеті дивитися, там люди теж почали ролики викладати. І вже оттуда брали ідеї. Спочатку ми використовували звичайну землю, але потім ми копнули немного глибше, і там вже була гліна. І наші постройки почали намного бути крепше. Сьогодні це один з небагатьох столичних дьорт-парків для трюкової їзди, де катаються любителі віком від 7 до 40. Тут просто кататися і перепригувати двійні кочки, і між кочками можна проїжджати на задньому колесі. Я зараз вам це все покажу. «Копай і катайся» – девіз учасників велоруху. Лопату до рук хлопці беруть охоче. Я допомагаю кожен день копати. Буває, після школи приходжу, роблю уроки і йду допомагати копати. Потім вже катаюсь. У других людях, які тут збираються, ми просимо навчити нас того трюку або того трюку. Вони з радістю соглашаються і допомагають нам. Травми хлопців не лякають. Весь вільний час витрачають на відточування трюків. Кажуть, є ще до чого прагнути. Ділять сальто, перевороти, банні-хоп. Я ще не вмію ділять. І хочу там, є здалеки, там називається на виліт вилітати. Є стопап, є лівий, є правий. Розбудовувати екстрем-трасу для катання хлопці планують і надалі. Мріють, скоро вона збиратиме найбільші фестивалі серед любителів велоспорту. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал «Інтер». Боротьба за небо. З появою безпілотних летальних апаратів стрімко розвиваються технології, спрямовані на перехоплення дронів. Як захиститися від цифрових шпигунів – дивіться далі в сюжеті.
Колись це була звичайна іграшка – літачок, яким можна було керувати дистанційно. Тепер це зброя, шпигунський прилад або ж служба доставки. І нерідко вони опиняються в руках злочинців. З появою перших дронів почала розвиватися ціла індустрія, спрямована на їх знешкодження. Неймовірно, що дрони заполонили небо. Ми часто навіть не усвідомлюємо, який це потужний інструмент. Можна розглядати землю згори, переправляти пакунки, загалом робити світ кращим. Утім, ця технологія може прислужитися і зловмисникам. Ринок пропонує силу селену засобів для знешкодження дронів. Одна з найпопулярніших технологій – глушити сигнал безпілотника. Компанії розробляють спеціальні прилади, які створюють перешкоди для радіочастот, що виводить дрон з-під контролю. Такими вже озброїлася американська армія і успішно використовує їх у боротьбі з бойовиками ІДІЛ. А ще їх охоче купують знаменитості, щоб сховатися від чужого ока, наприклад, під час відпочинку на дорогій яхті. Існує безліч цікавих ідей, як перешкоджати дронам. Однак найефективнішим залишається втручання в передання сигналу апарата. Кому така технологія не по кишені, тренує орлів. Ось пернатий офіцер з поліції Нідерландів кидається на свою електронну здобич. А японські правоохоронці випускають на перехоплення безпілотник із сіткою. Безпілотники – надзвичайно доступна технологія. Менше як за 1000 фунтів будь-яка компанія чи організація може придбати дрон для стеження чи доставки корисних вантажів, або ж для переміщення вибухівки чи інших небезпечних матеріалів. Дедалі частіше такі технології застосовують саме зловмисники, що викликає занепокоєння в регуляторів по всьому світу. Проте єдиного підходу в боротьбі з безпілотними шкідниками поки що немає. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Прототип літаючої машини протестувала каліфорнійська компанія, яку фінансує співзасновник Google Ларрі Пейдж. Апарат вміщує одну людину, у повітрі його піднімають 10 гвинтів. Поки що розробникам вдалося розігнати машину до 32 кілометрів за годину. Шум від неї можна порівняти газонокосаркою. За словами інженерів компанії, апарат призначений для польотів над водою і непрохідними ділянками. Нині розробники працюють над двомісним літаючим таксі. Викрадений лист Христофора Колумба повернули законним власникам до Національної бібліотеки Каталонії. Рукопис про відкриття нового світу після 7-річного розслідування іспанській владі передала Американська служба безпеки. З бібліотеки лист викрали невідомі і замінили його копією. Їхні особи досі не встановлені. Книгу «Моя любов» презентував напередодні український письменник Марк Гресь. Писати роман автор почав за рік після подій на Майдані. Каже, ідея виникла випадково, коли помітив, що вся історія Революції Гідності відображена в його листуванні з друзями і близькими. Незважаючи на серйозність сюжету, Марк Гресь запевняє, гумору в книзі теж достатньо. Через всю книгу проходить любовна лінія. Любов, революція, путешествие в Таїланд. Роман очень смешной. Конечно, там вот все время происходят вот эти грани, где ну, от смерти отделяют вообще там, ну, абсолютнейшие случайности. На мой взгляд, Бог ему дал дарование писать. Он замечательный художник с очень интересным образным мышлением. І поки що це все. Більше про події дня у випуску о 17:40. Успіхів вам сьогодні і до вечора.